Краковська легенда о краковськім хейнале. Під Краковим бургенстві. Хто ще з бору винужа? Хто на свійних коніках цвавен бенджі, як вужа? Стої старий крут вішляр, і в тоні вішви спогльонда. В городі спокой, ні в гневі, вже грук грозний над чонжа. Але стражник на вежі под буль схожив на дроги, хвичав тромки і хейнав, закрав м'ясто на тривогі. Цо тих хейнав означа, відзов стажі їм в очі. Тромка вова, остшедам, вур под мури подхочі. Каждий скарби свій криє, як і хто ма на швече. Купці злото, а в матки тривожні туля в свечечі. Бідно взбройний рицежі, стшав ще сипі улєва. Хейна в чонгле вжмі звежі і до вальки загжева. Надліщава окрутна, перш трянбаця пшешила, рвеще пльонче мелодія і в повтону урила. І юж так і пшедбеки, хейна взвежі в меч бенджі. На пам'ятке стаження, сопшить павло легенче.